Сьогодні Олеся Іванова, яка народила доньку Мілану, отримує пакунок малюка. Разом з акушеркою Наталією дивляться, що всередині. Є упаковочка памперсів, влажні салфеточки, принадлежності для жінки. Мілана – це друга дитина Олесі. Жінка розповідає, коли народжувала сина у 2014 році, бебі-бокси ще не давали. Приносили, однозначно. Мама бігала, муж бігав. Все приносили. Мама бігала, чоловік бігав, все це приносили. А зараз бейбі-бокс виручає. Насамперед це підгузки, тому що всі знають ціни на підгузки. Друге, звичайно, комбінезон. І якщо це зимовий період, то він дуже виручає. Пелюшки, вони, звичайно, всі потрібні, тому що завжди, навіть зараз в пологовому будинку, ти їх замінюєш. Грудні накладки дуже сильно виручають, термометр хороший, брязкальця, якщо малюк примхливий, то теж можуть виручити. Матрац можна покласти на сповивальний стіл, допустимо, якщо немає тих же пелюшок. Заступник начальника управління соціальної гарантії і компенсації Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Сергій Дзябко говорить, від 1 вересня поточного року почали видавати оновлені пакунки маляти. Там додано килимок з іграшкою і такими натяжними дужками. Додано кількість пелюшок, додано шкарпетки, спеціальні засоби для мам, ну і таке інше, але це дещо призвело до трошки подорожчання, скажімо так, цього пакуночка. Якщо в минулому році ми їх привозили по вартості біля 3000 гривень, то зараз це 4200. Олег Кандауров, завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Миколаївської обласної клінічної лікарні, говорить, пакунок малюка породіллі дають або одразу після пологів, як Олесі Івановій, або після виписки з пологового будинку. Відбувається це дуже просто. Старша акушерка приносить пакунок, розкривають його, звіряють з переліком, який є внутрі пакунків. Якщо все відповідає дійсності, то жінка розписується в отриманні і забирає його додому. Представник Департаменту соціального захисту населення Сергій Зябко каже, щоб отримати пакунок маляти, батькам треба мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Якщо мама не має можливості отримати пакуночок, його може отримати батько або хтось із близьких родичів, надавши паспортні дані та ідентифікаційний номер. Пакунок малюка не видається у разі відмови батьків від новонародженої дитини або якщо породілля відбуває покарання у місцях позбавлення волі у разі смерті новонародженої дитини в пологовому будинку. Протягом поточного року пакунок малюка отримали 5900 дітей. Нагадаємо, 1 червня 2019 року набрав чинності наказ про внесення змін до переліку дитячих товарів для комплектування одноразової натуральної допомоги пакунок малюка при народженні дитини. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.